Кролік Сеня у Дена Борисовича там на кухні. Зараз початок приготування кроліка Сені. І повертаємося потім через якісь паузи в цю студію для того, щоб продовжити говорити з Зурабом Оласанією, колишнім очільником Національної телекомпанії України. А красиве кіно, яке я підготував 30 секунд, щоб всі зрозуміли, про що йдеться. Кіно, да, там є у нас на сервері, лежить. 30 секунд, можна показати? Про кроликів. Про кроликів? Сигнальний маячок, всі знають. Всі знають? Так. Значить, зараз побачимо. Окей, поки шукають, значить, це кролик. Тут зелень, чесник, морква, цибуля, кефір, сметана. На першому етапі, любі друзі, я ріжу кролика, заливаю його сметаною, спеціями, кефіром трошки, чесничком і зеленню. І він буде маринуватися, поки ми будемо маринувати в цій студії Зураба Оласанію. Привіт, Зурабе. Ти запрошений. Так що за кіно? Так, ну, питаю, я ж переслав файл. Нема? Ну, знайдуть, покажуть. Кролики ще тоді тільки цінне м'ясо. Нема. Ну і нема. Хорошо. Тобі треба щось поставити зараз в ефірі, насправді. Зробити невеличку паузу, нам треба розсістися нарешті в цьому бардаку. А я ріжу кролика. Ріж давай, Сеня, нарешті. Прості. Сеня, прості, Сеня, прощай. Ну, все, пішла жара. Так на камеру ріж, що ж ти? Знаєш, Чикатіло начало. Ден Борисович. Мене показують, не? Тебе показують, так. Йой. Мама рідна. Сеня дуже любить, щоб його різали. Це виглядає це дуже, дуже, ну, знаєш, природньо. Натурально. Так, коли ти бідного кролика Сеню, чи заслужив Сеня такого ставлення до себе? І що Сеня, я боюся він, спитати. Він живе для того, щоб нас радувати. Окей. Друга нога пішла. Ну, потім різати чесник, хто так, не може. Так як ти його різатимеш? Як душа забажає. Ми і не таких різали, як Сеня. 2004 рік. Ні, маю на увазі невеликі шматки чи невеликі? Воно зараз буде маринуватися, йому все одно. А для приготування? Був такий чоловік на прізвище Янукович. Причому зараз Криль Сеня? А? А кролик при чому тут Сеня? А кролик, тому що тоді, в 2004 році, ніхто в світі не знав ні про кролика, ні про Сеню. Всі знали про Януковича. Якщо хочете, можу назвати його Вітя. А що ж його не дорізав? Ну, рука бойцов колоть устала. Давай, о! Знайшли там про... Антон, я ж вам кидав на поштову скриньку. Немає. Ну? Ну, починайте з урабом, а то що тут? Що починайте з... Йому треба мікрофон причепити. Ну, є елементарна технологія. Вже а є де? Мікрофон. О, бачиш? Господі, прості. Ну, головне на мене не кричати. Ти всім людям скажи, які нас дивляться, що я тут хлопчик для биття. Зураб, щоб ні, ти теж... Ні, чекай, ти главний, по-перше. Ой-ой! Главний. Та ну, здравий. Ой-ой, це, знаєш, моя дружина каже. Ти, Данило, тут головний в нашій родині. Ну, потім дуже швидко це з'ясовується. У мене тут Зураб T-shirt написано «I don't need Google, my wife knows everything». Це прекрасно. Для чого? Для биття. Так, для биття. Ти піди принеси. Шутка.